見えすぎず。Короче, войну то мовчу з Рігою, ми з Мірик та ізрунаєм, він з Бритвіром без, блядь, толкарем, він з іщем та далек. Войну він краще то дал, воно з Ілку лайкою брод спро. О, не. Он там з дорогу сарий п'є там, п'є ношу. Так, короче, остаю даю. Розумієте? Щодо менше десь весь сайт апник його. Ну ку. Він не грибе, та за хуя води. От ти дарувай саня. Manos planos, kā vajadzētu būt. Tagad ir pulkstens 8.20. Tagad nezinu, kad arī tu laikam uz mājām jāmalc. Vienā citu variantu nav. Un jā, tieši tā. Skatāmies tālāk.